високо цінуємо персональну позицію канцлера, в тому числі і під час Мінського процесу, і під час формування пакету економічної допомоги для України. Сьогодні підписана угода на 500 мільйонів євро, 200 мільйонів іде на бюджетну підтримку, а 300 мільйонів – це ті інфраструктурні інвестиційні проекти, які повинні розвиватися в Україні. Це безпосередньо кошти, кредити, які дадуть можливість малому і середньому бізнесу розвиватись. І ми сподіваємось побачити німецький бізнес і німецькі технології при освоєнні цих інфраструктурних проєктів. Сьогодні у нас була велика зустріч з німецьким бізнесом, і федеральний канцлер підтримала ідею щодо великого бізнес-саміту, який буде на початку липня місяця поточного року, мета якого – залучення інвестицій. Інвестиції в аграрний сектор, інвестиції в енергетичний сектор, інвестиції в заощадження енергетики і інвестиції в інфраструктуру.